поки росіяни, бачимо, обстрілюють українську енергетику, там у Сенаті, в Конгресі запитують представників Пентагону, як вони ставляться до ударів українськими дронами по російському паливно-енергетичному комплексу, по НПЗ, нафтопереробних заводах. Це питання чомусь дуже сильно турбує американський політикум, і адміністрацію президента Байдена, і Пентагон. І от вчора ми знаємо, що Ллойд Остін відзначився таким коментарем, що, мовляв, ми не схвалюємо, України є, очевидно, більш пріоритетні цілі для того, аби наносити удари, нехай б'ють по них, там по чисто мілітарних, воєнних цілях, об'єктах. Не треба чіпати цивільні заводи, так, якими американці вважають нафтопереробний комплекс країни-агресора чомусь. І ось продовжилося це обговорення вже на рівні помічниці Остіна, Ллойда Остіна, міністра оборони. Селесте Валандер теж на слуханнях у Сенаті відповідала на питання сенатора Остіна Скотта. Він якраз республіканську партію представляє, тобто політичні опоненти фактично допитують, випитують в представників зараз Пентагону, адміністрації президента Байдена, як ті ставляться до ударів українськими дронами по російських об'єктах паливно-енергетичного комплексу, зокрема НПЗ, установках переробки нафти. У відповідь Селесте Валандер, помічниця Ллойда Остіна, заявила, що там вони в Пентагоні занепокоєні дуже ударами по цивільних цілях на території Росії. Каже, звісно, це суверенне рішення України, але ми висловлюємо свою стурбованість, заявила Селесте Валандер. Знову це хрестоматійна вже класична стурбованість, яка лунає від багатьох наших західних партнерів, коли, на їхню думку, Україна переходить якісь червоні лінії, вона вже викликає просто такий, дещо знервований сміх з нашого боку, інакше важко реагувати, тому що, ми опинилися в умовах, розуміємо, дуже складних, під тиском ворога. Під час кожного дня ми бачимо, власне, удари і по нашій енергетичній інфраструктурі, по цивільній інфраструктурі, по житлових будинках, гинуть люди, і коли ми відповідаємо цілком логічно, аби Росія не мала пального для своєї армії, не могла це пальне експортувати і заробляти гроші, нафтодолари для своєї економіки, щоб вести далі війну, то це виявляється з точки зору американців неприпустимо, або принаймні викликає в них несхвалення і стурбованість. Звичайно, що така точка зору, вона, скажімо так, не влаштовує нас, і зрештою Україна не погоджується із саме американською позицією, з офіційними цими коментарями, які якраз останнім часом отримали дійсно офіційний вимір, бо до цього ми бачили багато публікацій в їхній пресі, які мусували це питання, можна чи не можна Україні бити дронами по Росії. Тепер бачимо, що дійсно це позиція Пентагону, це позиція адміністрації Джо Байдена, які хвилюються, що там на якийсь долар зростуть, може навіть не на долар, а на півдолара, ціни за галон бензину, пального на внутрішньоамериканському ринку. Мовляв, це якось пов'язано з тим, що на Росії відбувається, а оскільки ціни на бензин зростуть, то рейтинг президента може не зрости, а навіть знизитися перед виборами, що загрожує програшем Байдену на виборах. Такі складні матерії, власне кажучи, обговорюють зараз у Конгресі США, але нам важливо, аби перейшли наші американські партнери таки до голосування.